Меморіальну дошку народній артистці України Кларі Балух урочисто відкриють 25 вересня в Ужгороді. О 15-й годині символічно біля філармонії. Адже тут працювала і виступала легендарна балетмейстерка та постановниця. Все своє творче життя, це понад півсторіччя, віддала Закарпатському народному хору. Це день народження Закарпатського народного хору, і цього року виповнюється якраз 79 років від дня створення нашого колективу. На наступного року ми будемо відзначати славний ювілей 80-річчя. І якраз в цей день ми запланували надзвичайно гарну подію, мистецьку подію. Вона є така історична подія для нашого краю. Я думаю, не тільки для нашого краю, а й для такої мистецької спільноти, еліти всієї України. Це відкриття пам'ятної дошки балетмейстру-постановнику, народній артистці України, легендарній Кларі Балух. Клара Балух залишила по собі вагомий творчий внесок, який по праву вважається культурним надбанням не лише Закарпаття, а й всієї України. Тепер такий нелегкий час, у час військової агресії Росії проти України, потрібно нам вчити наших дітей, нашу молодь зберігати і любити свої традиції, тому що ми маємо історію, ми маємо свої традиції, які ми маємо зберігати для прийдешніх поколінь. Головними такими спонсорами і меценатами відкриття цієї дошки є Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород та благодійний фонд «Закарпатський народний хор». І, звичайно, весь колектив доклався дуже багато для того, щоб була відкрита ця пам'ятна дошка. Від задуму до втілення ідеї в реальність непростий шлях пройшли ініціатори меморіалу. Готувалися дуже довго. Ми планували це зробити на 95-річчя і про це проговорювали, але так як процедура, вона непроста, виготовлення дошки, далі пройти всі інстанції. І нарешті ми це зробили. Дійсно, з молодим скульптором, який запропонував дуже цікаву ідею, разом з Наталією Йосиповною. У народній вишиванці та з виразом обличчя, що відображає енергійну і життєрадісну вдачу. Така концепція меморіалу продумана до дрібниць. Створив її скульптор Іван Цубина. Задум полягав у зображенні Клари Балух більше як хореографа, аніж танцюристки, адже в цьому її найбільше надбання. Постать Клари Балух для мене асоціюється з життєрадісністю, енергією і любов'ю до справи, якою вона займалася. Тому працювати над її образом і композицією в цілому було дуже цікаво. Надихався головним чином, слухаючи народні пісні і переглядаючи танці народні закарпатські у виконанні Закарпатського народного хору. І також я спілкувався з тими, хто знав Клару Федорівну особисто. Наталія Йосипівна надала мені ряд фотографій, також розповіла про трошки про життєвий шлях, про особистість, про творчість. Благодійний концерт на підтримку ЗСУ презентують на урочистостях. Залучені до програми творчі колективи з усіх куточків Закарпаття. Понад 50 номерів відтворять за хореографію саме Клари Балух. Також буде о 12:30 божественна святкова літургія у Хрестовоздвиженському соборі.